Все вирушили з села городяни. Міняйли. Їсти нема чого, пухнуть з голоду вдома діти, от і сунуть навалою в село в надії розжитися на харчі. Цього разу мати взяла з собою і мене. «У санаторій», – жартував Відько, проводжаючи нас. Минулого тижня він першим пішов з мамою міняти. Допомагав їй тягти санчата з провізією. Похід був вдалий. Привезли борошна, сала, картоплі. Тільки ще надовго вистачить цього добра на 4 роти. А ще половину продуктів іде на повторний обмін. Треба виконати замовлення селян. Кому привезти? Сковорідку, кому олівці, кому свічки, ікони. Тому більш як на тиждень не запасешся. А тоді знову в дорогу. Відькові пощастило. Натрапили на щедру господиню, яка нагодувала їх до схочу, ще й з собою дала. А тепер мати вирішила оздоровити мене. Дуже схуд, зовсім знесилися, ледве на ногах стою. Та й нарешті розжилися для мене на взуття. Раніше не було в чому вийти на вулицю. У благеньких сандалях далеко не добіжиш по морозу. Виручив, як уже не раз бувало, Петро Іванович. Виконав таки свою обіцянку – пошив мені чоботи. Правда, одна тільки назва, що чоботи – підошва гумова з того осов'яхімівського костюма, що його ми з Відьком знайшли на арсенальських складах. З того ж таки загадкового, схожого на брезент матеріалу скроєні і халяви. Вони не гріють ноги, зате не пропускають ані вологи, ані повітря. Якась така взувочка. Що поробиш, коли із шкірою кепсько нема де її взяти, а купити на базарі не наберешся грошей? Ледве переставляю ноги за санчатами. Жінки бредуть кожна по собі, тільки мати взяла з собою ще й дитину. «Мам, хочу їсти». «Що ж я тобі дам, синку? Потерпи ще трохи, а хочеш, попий водиці, вона притамує голод». Виймає з-під лейбика пляшечку з кип'яченою водою, подає мені. П'ю воду, але голод не минає. Ще через якийсь час: «Мам, хочу помалину, жді». «Відійди в кущики, я почекаю». «Соромно, он скільки жінок». «А ти сховайся за деревце і верши свою справу». Послухався, став за стовбур. «Та хіба ж сховаєшся? Жінки минають повз мене, жартують. Що, козаче, спорожнюєшся, аби легше йти? А де ж це ти, хлопчику, роздобув такі чоботи? Наче той клоун на арені». Я аж почервонів від сорому. «Все на виду». Знову стаємо в ланцюжок і рушаємо далі. Вийшли ми з дому в досвіта. Мати збудила мене серед ночі, довго збирались, і я не виспався. Ідемо вже кілька годин. Гудуть ноги, хилить на сон. «Мам, ну що, горе моє, дай мені ще водички, бурчить у животі». «Ой, гляди, щоб не опився, бо часто зупинятися не можна». Терпів, скільки міг, і не витримав. Замочився. Свистить вітер по стовпах, тріщить мороз. Штани враз покрилися кіркою, не сила переставляти ноги. Крижані шви, наче скло, ріжуть пах, колють гострими шпичками в тіло. Ще кілька кроків і впаду. «Мам, я вмочився, не можу йти». Кажу, і сльози котяться з очей, замерзаючи на щоках. «Що ж мені з тобою робити?» «Взяла на свою голову», – бурчить мама. «Ну, сідай на санчата, якось доїдемо, вже недалеко». У хаті першим ділом розтерли снігом мені щоки, вони побіліли від морозу. Змусили зняти штани, господарка, як поглянула, скрикнула: «Ой, лишенько, та він пороздирав собі ноги аж до крові. Куди ж тепер ви із ним? Не дійде. Залишіть хлопчика у нас, хоч наїсться дитина. А за тиждень повернетесь,
він і видужає. Я пробув на курорті цілий тиждень. Молода хазяйка, тітка Келина, жила з матір'ю і чоловіком. Дивний у неї був чоловік, дядько Іван. Першого ж вечора, коли жінки пішли по хатах міняти міські речі, він вирішив перевірити, скільки може з'їсти голодна дитина. Такий суп я вже і не пам'ятав, коли їв, а може взагалі ніколи не куштував. Жирний, з протертим горохом, спорожняв уже сьомий полумисок. Як повернулася до хати стара хазяйка, тітки Килини мати, та як закричить: «Що ж ти робиш з дитиною, дурний Іване? Хіба ж можна стільки одразу? В нього станеться заворот кишок. Пам'ятаю, у 33-му році під час голодомору в нашому селі так помер один байстрюк. Дали йому півбуханки хліба, він її умолов і тут же впав». Я лежав на теплій печі, мліючи від щастя. Ох, і живуть же люди! Наче й не було тих семи полумисок супу, бо зранку знову їсти захотілося. Назавтра мати вирушила назад до Києва, залишивши мене видужувати. Дядько Іван замовив їй олійні фарби і полотна. Виявляється, він ще й малював. Уся світлиця була обвішана барвистими картинами. Двоє закоханих у човні, а навколо них янголятка. Дикі лебеді несуть хлопчика, якого викрала баба Яга. Сидить на лаві в садочку кучерявий парубок у червоній сорочці і грає на гармошці. Теплі, веселі малюнки. І молода хазяйка, тітка Килина, така ж тепла, привітлива молодиця. Вдень вони з чоловіком відлучилися з хати в господарських справах. Були в них і корова, і свині, і птиця. Зосталися ми вдвох із старою. Бабуся довго розпитувала мене про сім'ю, де і з ким живемо. Співчутливо хитала головою, а потім повідала про свою доньку. Килина сама вибрала собі чоловіка, привела в прийми. Гнали німці селом військовополонених. Було це ще восени. Ішли вони довгою колоною, худі, обірвані. І в очах у них було стільки туги. Один з них і приглянувся Килині, довгий і стрункий, мов стеблина. А очі в нього сині, як весняне небо. Дивиться на неї, мовчить і тільки кліпає повіками. Сам весь білявий, аж не видно вій. Підбігла Килина до німця, який супроводжував полонених, і розридалася, киваючи на того хлопця: «Камраде, відпустіть його, то мій чоловік». Солдат щось пробелькотів, покликав офіцера. Той перепитав: «А документ є?» «Я-я, єсть!» Килина згадала кілька німецьких слів, що запам'ятала ще зі школи, і пояснила: мовляв, вони вінчані в церкві, а в сільраді не розписувались. Німець просіяв: «Sehr gut!» і відпустив хлопця, повіривши Килині. А вона, щоб віддячити, винесла з хати десяток яєць. Так Килина виміняла собі чоловіка. Хлопця звали Іваном. Був він родом з Рязанщини, Іван швидко роздобрів на українських харчах і залишився у Килини. Згодом вони таки обвінчалися і жили щасливо. Іван був веселун, споглядаючи, як я поїдаю все підряд, що мені дають, жартував: «А у нас в Рязані гриби з глазами, їх їдять, а ані глядять». Завдяки старанням старої хазяйки рани мої загоювались. Щодня вона змащувала їх баранячим жиром, напувала мене гарячим молоком із медом. Я настільки змінився, що через тиждень мати не впізнала мене. Повертались ми до Києва в гарному настрої. Мороз трохи відпустив, під ногами весело рипів свіжий сніжок.
поночіло, і ми прискорили крок, щоб устигнути додому до настання комендантської години. Минули Святошин, Євбас, залишилося йти вже зовсім недалеко. Вирішили піднятися Столипінською вулицею, обминути Сінний базар. Аж тут за рогу вийшло двоє поліцаїв. Молодший, ще зовсім юнак, заступив матері дорогу. «Що в тебе в мішках?» «Везли ми багато продуктів. Крім картоплі, борошна і сала, нас наділили ще й пляшкою олії та фунтом топленого масла. Таких делікатесів ми, звичайно, не вживали. Все це було дано під замовлення. Дядько Іван зажадав, аби мати дістала йому великий самовар, щоб чаювати, як у нас на Рязанщині», – пояснив він. «І тепер усе це в нас відберуть. Прикро. Подолали такий довгий шлях і майже на порозі дому грабують. Мати впала навколішки. Дуже прошу вас, благаю, не чіпайте. У мене вдома двійко голодних дітей, крім оцього», – показала на мене. Потім розкинула руки, затуляючи санчата. «Якщо спробуєте відібрати, я щиню такий крик, що збіжиться все місто. Пощадіть, благаю вас, хіба ж ви не люди?» На молодика ці слова не справили враження. Він нахилився, певно, збирався відштовхнути матір. Однак другий поліцай, старший за віком, смикнув його за рукав. «Чуєш, Микола? А може, і справді не чіпай?» Микола мовчки звів плечима, і вони подалися геть. Розділ 12. Людожери. Найціннішим продуктом на ринку вважався хліб. Справжній житній хліб. Цеглинку продавати заборонялося. Його випікали тільки для німців, тому це означало б торгувати краденим. А до злодійства окупаційна влада ставилася дуже суворо. Розстріл на місці. Буханець такого хліба можна було придбати хіба щось під поли і за божевільні гроші – до 200 німецьких марок. А багатіїв було небагато. На базарі продавали селянський хліб – кругленькі буханці, випечені в домашніх умовах. Він коштував дешевше, але також був у ціні. Мати зекономила борошно і вирішила зайнятися хлібопеченням. Самій було не під силу організувати таке виробництво, тому домовилась з Милою Григорівною. Селянської печі в місті не знайдеш, та в найбільшій центральній кімнаті нашої квартири стояв у кутку високий коменок, обличкований кахлями. Переобладнати його взявся майстер на всі руки Петро Іванович. Жуючи згасло самокрутку, він оглянув піч, за звичкою вилився собі під ніс і прийняв рішення – можна. Власне, там не було чого переобладнувати. Петро Іванович перевірив димохід і переставив засувку зі стіни ближче до коменка. «Щоб довше зберігався дух», – пояснив він. Потім привіз на своїй тачці маленькі пічні цеглинки і вимурував з них у пащі комена передпічний закуток з вузьким отвором, який щільно прикривався затулкою. Жінки насипали вночі борошна, перемішали його з вареною картоплею і горохом і залишили тісто підходити. Наступного дня, жарко витопивши піч, узялися до справи. Першою засунула свої хлібини Миля Григорівна. Для неї це була звична справа. Вона переїхала в місто з села порівняно недавно і ще не забула, як випікати хліб. Крім того, в неї було більше борошна, аж на 10 хлібин. Нарешті настала і наша черга. Піч іще пошила жаром. Мати швиденько запхала свої біленькі круглячки і надійно закрила отвір печі спочатку внутрішньою, а потім і зовнішньою затулками. Час від часу зазирала всередину, цікавилась, чи рум'яняться хлібини. Все йшло нормально. Піч поступово охолоджувалась, і мати вирішила залишити в ній буханці до ранку,
щоб однести їх на ринок ще теплими. Полягали спати, а на світанку нас розбудив мамин плач. Виявляється, Відько серед ночі прокрався до комина, прочинив засувку і кочергою покалічив дві найкращі хлібини, розпанахав так, щоб їх ніхто не купив. На тому мамине хлібопечення й скінчилося. Зате ми з насолодою ласували свіжою запашною паляницею. В обід ми з Відьком подалися до Миколки Кайла ділитися новинами. Випав сніг, тріщав мороз, але яскраве сонце трохи зігрівало повітря. Раптом ми здивовано заклякли на місці. Вулицею йшли поліцаї з гвинтівками напоготові і вели поперед себе трьох роздягнених чоловіків. Ті були в самому спідньому вбранні, ступали босоніж по засніженій бруківці, тримаючи за спиною зв'язані руки. «Люто жери!» – вигукнув хтось із перехожих. Здавалося б, зовні люди як люди, але впадали в око їхні випещені обличчя. Один був з підстриженою борідкою і в окулярах. Учора гнали хрещатиком полонених червоноармійців. На них не можна було спокійно дивитись, виснажені, в обірваних шинелях. Самі кульгають, а ще й підтримують товаришів, що ледве стоять на ногах. Якась жінка, перебігаючи вулицю перед колоною, ніби випадково розсипала картоплини, хотіла бодай чимось допомогти колишнім воякам. Що тут почалося? Чоловіки накинулись на промерзлу бараболю, хапали її і гризли сирою. Німці гамсели бранців прикладами автоматів по спині, тусали чобітьми. Змінилося ставлення німців до радянських полонених. Ще донедавна багатьох із них випускали на волю, поводилися з ними більш-менш чемно. А тепер геть визвірилися. Полонені виснажені і голодні, а людожери – он які вгодовані. Вже давно ходили чутки про те, що в місті зникають люди. Навіть наш двірник, пан Слемак, якось зупинив маму і попередив: «Приглядай за своїми байстрюками, щоб не водилися з незнайомцями». До поліції надходять скарги про те, що пропадають люди. Жінки і діти. Хто зна, куди вони діваються? Згодом переказували не одну версію про те, як виявили тих людожерів. Розповідали, що в Києві діяла ціла банда. Заманювали до квартири довірливих жінок і дітей, убивали, а їхнє м'ясо використовували для приготування страв. У місті бракувало їдалень. Казино, бари, ресторани обслуговували переважно німців. Звичайний люд, приїжджі і одинаки, котрі мали гроші, могли пообідати просто на базарі. Там зранку й до вечора горіли вогнища під великими казанами, в яких варилися борщ і картопля, шкварчало м'ясо. Поруч – столики з ослінчиками. Замовляйте, що вам до вподоби, і хазяйка покладе в тарілку. Їжте на здоров'я. Один чоловік, перенісши складну операцію, постійно харчувався у такої кухарки. Невдовзі лікар оглянув його і здивувався, помітивши, як швидко заростає рана. «Чим ви годуєтесь?» – поцікавився він. Службовець розповів, мовляв, на Євбазі в одної жіночки, котра смажить дуже смачні котлети. «А принесіть но мені таку котлету», – попросив німець-лікар. Котлету взяли на аналіз і встановили, що вона виготовлена з людського м'яса. Можна було почути і іншу історію. Прийшла жінка на ринок купити щось. Аби не тягати за собою дитину, лишила її біля будинку на розі вулиці. Коли повернулася, дівчинки не було. Кого тільки не розпитувала. Ніхто нічого не знав.
Лише баба чистильниця взуття, котра сиділа в будці на протилежному боці вулиці, ніби бачила дівчинку, яка йшла з чоловіком і смоктала цукерку. За кілька днів, коли вже викрили людожерів, нещасну матір запросили на поділ у будинок, де містилася база канібалів. Вони зберігали там труп, і жінка впізнала відтяті рученята своєї донечки. На них були рукавички, що їх вона сама сплела. Вигадки це чи ні, але таке могло статися, адже в місті панував голод. У всякім разі, наступного дня Миколка Кайло клявся і божився, що на власні очі бачив на Бесарабці трьох повішених з табличками на грудях – людожери. У бабіч Бесарабського ринку постійно виставляли шибениці з жертвами. На них були написи «Злодій», «Убивця», а далі додано «Таке буде з кожним». На другий рік окупації стали з'являтися нові таблички «Партизан», «Підпільник», «Він убив німця». Розділ 13. Тіні у вікні. Вечорами ми не запалювали світла. Не було у нас ні каганця, ні свічок, ні гасниці. Та й навіщо нам те світло? В пічці весело потріскували паркетини, що їх ми з братом заготовили восени, розламуючи підлогу сірого будинку біля фунікулера. Спалахували синім полум'ям головешки. Тільки Любка, виготовивши собі блимавку із смоли, зрідка запалювала її і сліпла над книжкою, відібраною для розпалювання грубки з рештки бібліотеки колишніх мешканців квартири. Не знала Любка, не знали й ми, що за нашим вікном з внутрішнього двору постійно стежить пан Слимак. Він давно вже звернув увагу на те, що в кухні рухаються 4 тіні, хоч у квартирі проживають 3. Коли двірник остаточно переконався в своєму припущенні, доповів про це в поліцію. І одного ранку до нас завітали непрохані гості. Все сталося настільки несподівано, що Любка навіть не встигла сховатися на антресолях. У двері легенько постукали. Я подумав, що до нас, як завжди, забіг Миколка Кайло. І не перепитавши, хто там, відчинив. На порозі стояли пан Слимак і озброєний поліцай. Побачивши Любку, двірник пожартував. «Ти ба, наче й чоловіка немає, а у вас знайшлася ще одна дитина». Мати почала бідкатись. Так повернулася дочка. Її забрали будувати укріплення під Києвом. Там поранило, і вона пролежала в селі у родичів. А тепер ось прибилася. Однак пан Слимак тільки посміхався у вуса. «Збирайтесь разом з дочкою. У поліції розберуться». У сльозах дісталися вони до поліції. А там ще гірше. Для встановлення особи затриманої викликали Кербуда. Поглянула на нього мати, і серце захолонуло. Кербудом став наш колишній двірник пан Гречка. «О, давня знайома!» – відразу ж упізнав Любку Кербут. «Ну як, комсомолочко, відвоювалась? Отож, краще б сиділа і не рипалась, а то, бачте, захотілося їй у комсомольський загін, та ще й добровільно. Дали вам німці прочухана, зразу протверізіли. Чого ж мовчиш? Раніше он як співала». Любка не витримала, вхопила каравку з водою і поцілила у пана Гречку. Та не влучила. Каравка розлетілась на друзки, вдарившись об стіну. «Сволота!» – тільки й спромоглася вимовити. «Чого ж тут із нею церемонитись?» – заволав поліцай, скручуючи Любці за спину руки. «Хіба не видно, більшовичка,
і всі повадки в неї жидівсько-більшовицькі. От що, мамашо, звернувся він до матері, ви йдіть собі додому, а вашу донечку ми відправимо на перевиховання до Німеччини. Там їй швидко уставлять клепку. Якщо надумаєш ще когось переховувати у себе, попередив Кербут пан Гречка, виженемо з квартири і пошлемо слідом за дочкою. Ну, чого стоїш? Геть звідси, сказано тобі. Назавтра ми проводжали Любку. Привокзальна площа оточена поліцаями. На пероні вишикувались колонами дівчата і хлопці. Є серед них і підлітки, і літні жінки. Посередині – імпровизована трибуна, вантажна машина. На ній троє – худорлявий німець, запнутий високим хутряним коміром теплого пальта, жандарм і пухкенька дівчина років 18. Її в Києві добре знають. Це Мирослава, активістка української молоді. Прибула сюди з Поділля і працює штатним агітатором. Щоразу, коли відправляє до Німеччини чергову партію виловлених чи обдурених юнаків і дівчат, вона виступає перед ними з промовою. Звівши до неба голубі круглі очі із завченою усмішкою на обличчі, Мирослава виголошує: «Вам випала честь служити великій Німеччині». Щоки вкрилися на морозі червоними плямами, губи розтягнені, мов п'явки. Широкий рот то розкривається, то закривається. І збоку, здається, наче на трибуну вилізла велика зелена жаба і ловить комарів. Ця проклята киянами подолянка закликає молодь їхати до Німеччини, а сама прижилася в Києві і спить з окупантами. Гомін, сльози, ридання. В кого є батьки чи рідні, прощаються, слухають останні поради, напуття. Інші ж стоять самотньо осторонь, чекають, коли подадуть вагони. «Зможеш, доню, то напиши», – просить Любку мати тремтячим від плачу голосом. «Правду сказати все одно не дозволять, то домовимось так. Якщо жити стерпно, пиши олівцем, а як зовсім кепсько – чорнилами». Підійшов товарняк. Німці заганяють молодь у вагони з загратованими віконцями вгорі. Шнель, шнель, шнель. Хтось заводить сумну пісню, що стала своєрідним гімном тих, кого вивозили до Німеччини. Її співали на відому непівську мелодію бубличків. Ніч насувається, вагон хитається, тихо спускається на землю сон. Вітчизна-матінка вже віддаляється, їде в Німеччину наш ешелон. Спочатку пісню затяг низький жіночий голос. Поступово її підхопили інші. І ось уже вона звучить гучним надривним стогоном, від якого повзуть мурашки по тілу тих, хто залишився стояти на пероні. «Їду в Німеччину на муки голоду, їду в Німеччину, де і помру». Німці з вівчарками біжать уздовж состава і засовують стіни стулки, перевіряють клямки на кожному вагоні. Нарешті поїзд рушає. Останній помах руки, останні слова прощання, останні вигуки, зойки. І ось уже чути лише стукіт коліс, ешелон віддаляється і зникає з очей. Оточення знято. Поліцаї з піснею крокують колоною у місто. Та не юрма тих, що проводжали. Ми з мамою мовчки повертаємось додому. Вона ніяк не може заспокоїтись, на очах у неї сльози. «Що ж тепер буде? Що буде?» – шепочуть її губи. Розділ 14. Двічі хрещений. Я застудився і захворів. Лежав на кухні і нудьгував. Мати знову подалася в мандри по селах, Відько днями пропадав на базарі. Щось вимінював, провертав оборудки.
Зранку він затоплював піч, залишав мені трохи дров і йшов. Піч займала майже пів кухні. Посередині стояла плита з конфорками, а до димоходу в стіні простягся цегельний припічок. Він був ніби продовженням печі. Ми любили забиратися на нього і сидіти, спершись спиною на стінку. Тепло і затишно. Іноді забігав провідати мене Йоселе. При ньому я напускав на себе удавану солідність, перегортав сторінки книжок, що їх відклала колись Любка. «Чапай, а що там написано?» – питав Йоселе. Він не вмів читати, бо до школи не ходив, знав лише окремі літери. Правду кажучи, з мене теж був нікудишній читач. Якось складав слова у речення, але любив розповідати всілякі історії, на ходу вигадуючи їх. З Йоселе у нас була своєрідна гра. Я прикидався, ніби читаю довгий роман. Йоселе собі робив вигляд, наче вірить мені, і щоразу вимагав, аби я продовжував переповідати зміст прочитаного. І я вигадав пригодницьку історію, сюжет якої був приблизно такий. В одній далекій країні жив дуже заможний чоловік. Усе було у нього в домі – солодощі, коштовності, одно слово – повний достаток. Мав той чоловік і красоню доньку з незвичним ім'ям Ейна. Вона любила свого батька, і він теж не чув у ній душі. Вечорами вони сідали біля вікна свого палацу і дивилися на море. А ще любили вони бутерброди з варенням. На цьому місці Йоселе обривав мене. «А чому це їм так подобалися бутерброди з варенням?» – дивувався він. «Ти ж казав, що в того чоловіка було все. Він міг би замовити торт, шоколадні цукерки, зрештою морозиво». «А вони їли бутерброди з варенням», – наполягав я. «Так тут написано». І показував на грубу книжку. Кожний з нас уявляв собі достаток по-своєму. Наприклад, я заздрив Любці і Відькові, коли вони, бувало, згадували, як у дитинстві, тоді ще був живий тато, об'їдалися варенням. Намазували на французьку булочку шар вершкового масла, а зверху клали варення. Одного разу, розповідав Відько, який дуже любив солодощі, він сам винищив цілу банку вишневого варення. Коли брат і сестра згадували про це, я мало не плакав. Так мені хотілося покуштувати того бутерброда. Його смак весь час переслідував мене, тому я і включив бутерброд з варенням у свою вигадану оповідь. І от Ейна захворіла. Це вже епізод з мого життя. Ніхто з тамтешніх лікарів не міг вилікувати її, і батько вирішив повезти доньку аж до Америки, де були найвідоміші професори. Припливли вони з Ейною до Америки, оглянули хвору на кращі світила медицини і теж розвели руками. Не знають, що це за хвороба, з якого боку до неї підступити. До кого тільки не звертався бідолашний батько. Ніхто не міг зарадити його біді. Зібрались учені на велику раду і ухвалили – шкода, що померла така красуня. Треба її приспати на 300 років. Тоді люди, напевно, вже розгадають цю загадкову хворобу і зможуть вилікувати Ейну. Так і зробили. Батько забажав установити труну з улюбленою донькою на своєму острові в палаці. Та коли перевозили її на пароплаві по морю океану, налетів ураган, пароплав затонув, і труна впала на дно океану. Там і пролежала всі 300 років.
Люди пам'ятали про красуню Ейну, з покоління в покоління переказували легенду про неї, і от, коли нарешті настав призначений час, підняли металеву труну з дна морського і встановили на великому майдані, чекають, поки дівчина прокинеться. «А що було далі, Чапай?» – щоразу запитував Йосале. Він уже приходив до мене тільки для того, аби почути закінчення цієї хвилюючої казки. Та я ніяк не міг придумати гідної кінцівки і виправдовувався. Далі нічого не написано. Кожному дозволено уявити собі те, що він хоче. «Брешеш», – не вірив Йосиле, – «такого не буває». «Так написано», – наполягав я. «Ось, візьми і сам прочитай». Нарешті не витримав і простяг йому ту грубу книжку. Він недовірливо розглядав її, потім сховав під пахву і побіг до майстерні Петра Івановича. Не знаю, що там сталося, кому Йосиле показував книгу, тільки після цього він образився і перестав провідувати мене. Книжка ж та була зовсім про інше. А я й надалі хворів, як та вигадана красуня Ейна. Миля Григорівна поїла мене настоями трав, привела бабцю, яка довго щось шепотіла, катала по чолу варене яйце, потім я з апетитом з'їв те яйце. А хвороба все не минала. «Марусю, а чи він у тебе хрещений?» – поцікавилася Миля Григорівна. «Хто б його міг похрестити?» – відповіла мати. «Чоловік мій був партійний, не дозволив». «Звідси і всі біди», – підсумувала Миля Григорівна. «Його треба негайно похрестити». Сама ж пішла в Михайлівську церкву, що біля Володимирської гірки, і про все домовилась. Мати не стала заперечувати. «Не знаю лише, кого взяти за хрещену матір», – жалілась вона. «А про мене забула?» – озвалась Миля Григорівна. «Ти?» – аж скрикнула мати. «Здуріла чи що, Милю? Адже ти полька, католичка. Хіба ж так можна?» «Можна, Марусю. Все можна. Головне, щоб людина вірила. А в кого вона вірить, якому Богові молиться і як править ту молитву, не має значення. Людина повинна носити Бога в собі і жити, як Господь велить». Хрещеним батьком запросили Петра Івановича. Він йшов похмуро до самої церкви, смокчучи самокрутку. Лише на порозі виплюнув її і незграбно перехрестився. Не знали ні мати, ні Миля Григорівна, що мене вже один раз хрестили. Сталося це багато років тому, коли після арешту батька мати відвезла мене до своєї матері в село. Бабуся була віруючою і не могла допустити, щоб її онук зростав нехристом. Тож першим ділом понесла мене до молитовні, де збиралися такі ж, як і вона, фанатики. Церкву в селі зруйнували ще в 30-му році, тож хрестили мене в звичайній хаті. Про це розповіла бабуся згодом, вже по війні. «Добре пам'ятаю отця Євлампія, який правив службу в Михайлівській церкві. Читаючи молитви, він тричі на день посилав прокляття на адресу сатани Сталіна і всього більшовицького кодла. Після визволення Києва від німців, той самий батюшка в тій самій церкві проклинав сатану Гітлера і його виплатків». Розділ 15. Мишко приблуда. Привів його в нашу компанію Миколка Кайло. Сам же й дав йому вуличне прізвисько – Приблуда. Він запримітив його на стінному базарі. В пошуках покупців запальничок, що їх і досі виготовляв його батько, Кайло час від часу змінював місце торгівлі. Обходив майже всі київські базари, був своєю людиною на Подолі, на Бесарабці і, звичайно ж, на Євбазі. Того дня його занесло на сінний ринок,
де він і звернув увагу на невисокого, кремезного хлопчака з кошлатими бровами. Хлопець продавав дрова. Чого тільки не було тоді на базарі. Можна було придбати все – золоті обручки, годинники, кришталевий посуд, хутро, килими, костюми. Аби не вмерти з голоду, люди міняли на харчі те, що мали, виносили на ринок найдорожче – ікони, книжки, коштовності. В окремому ряду продавали паливо – дрова, вугілля, торф. Кольку зацікавила незвична упаковка товару, яким торгував цей хлопець. Полінці були рівненько підігнані одне до одного і міцно перетягнені дротяними обручками. Красиво і зручно. Стояли морози, і тому дрова розкуповували жваво. За якісь півгодини хлопець розпродав майже всі в'язанки, що ними були доверху навантажені його сани з чавунними полоззями. Проблема палива тієї лютої зими була для всіх однаково важкою. Кайло, певна річ, не збирався купувати дрова, однак спитав хлопця, звідки він їх возить. «А з передміської Слобідки», – відказав той. «То ти там і живеш? А то ж, живу». «І аж звідтіля добираєшся сюди?» – здивувався Кайло. «Хіба ж хочеш?» – посміхнувся хлопець. Вони розговорилися, і хлопець повідав Миколці про себе. Жив-був собі на Кубані чорнобровий юнак. Ходив до школи, купався, засмагав на широких плесах, а влітку рибалив разом з батьком. Водилися в річці Кубані багато лящів, тарані, судаків, стерляді, щук, а іноді траплялися й суми. Та мріяв той хлопець колись побувати на материній батьківщині, помилуватися дніпровськими кручами, банями стародавніх київських церков, прогулятися Хрещатиком. Мати часто розповідала синові про мальовничі краї своєї юності. І обіцяла, якщо хлопець добре закінчить 7-й клас, відправить його в гості до свого брата Макара, який залишився господарювати в батьковій оселі на Дніпрі. Так воно й сталося. У червні 41-го хлопець одержав табель про закінчення 7-річки. Мати написала братові листа, домовилася з ним і посадовила сина в поїзд, що йшов прямо на Київ. Хлопець добре пам'ятав, як добиратися до дядька у великому місті. На вокзалі сісти на 15-й трамвай, доїхати до Сінного базару, звідти спуститися на Поділ і знову ж трамваєм їхати набережною Дніпра через ланцюговий міст аж на Слобідку. Все роз'яснила синові мати. Не знала тільки вона, що бачиться з ним востаннє. Про те, що почалася війна, Мишко почув у поїзді, коли вже наближалися до Києва. В одному вагоні з ним їхало 4 молодих командирів. Вони поверталися з відпустки до своїх військових частин. «Де тим німцям з нами тягатися?» – заявив один з них, коментуючи виступ по радіо Молотова. «Ми їх розіб'ємо за 2 тижні». «Може, доведеться повоювати трохи довше», – не погодився з ним другий, кучерявий лейтенант з 2 квадратиками на петлицях. «Зваж на те, яка відстань до Берліна. Але більше місяця війна не триватиме, згадаєш мої слова». Київ зустрів їх бомбардуванням. Ворожі літаки атакували залізницю. Прибульців загнали в підземний перехід і тримали там, аж доки не скінчився наліт. Дядько Макар похмуро всміхнувся до небожа. «Невчасно прислала тебе мати до нас, хлопче!» «Ой, невчасно!» – проказав він у задумі, накручуючи на палець довгий вус. Помовчав, похитав головою і додав. «Ну, то нічого. Прошу до Господи, Бог дасть якось викрутимось!»
зовсім непривітно зреагувала на його появу дядина. Критично оглянула Мишка з ніг до голови, пробурчала. «Тільки тебе тут не вистачало». «То може я відразу й додому, га?» – зніяковив Мишко. «Хто ж знав, що таке завариться?» «Поживемо, побачимо», – непевно відповів дядько і суворо подивився на дружину. «Іди, накривай на стіл. Хіба не бачиш, дитина з поїзда, в дорозі зголоднів. Шлях, бо від Кубані не близький». І Мишко залишився на слобідці. Все тут спочатку дивувало його. Будинки на палях, табунці білих кіз, широкі затоки довкола і величний ланцюговий міст навпроти. Дніпро щороку розливався і затоплював слобідку. Тому споруди стояли на довгих стовпах, наче казкові хатинки на курячих ніжках. При кожному дворі був один, а то й кілька човнів. Дядько Макар мав троє дітей. Старший син навчався у Харкові, виїхав кудись на літню практику, і від нього не було ні слуху, ні духу. Мабуть, через те дядина ходила така похмура. Середульша донька Орися і менший син Іван жили з батьками. Іван був майже однолітком Мишка, і вони швидко потоваришували. Роботящий Мишко не звик сидіти без діла, і йому одразу ж знайшлася справа в нехитрому господарстві дядька Макара – пасти кіз. Щоранку він заганяв цих розумних тварин у просторий човен, веслував через протоку до найближчого острівця і залишав там. Так робили і інші мешканці слобідки. Кози вільно паслися на острівці, жували траву, об'їдали листя з гілок дерев і рідкі прибережні кущі. А ввечері, коли сонце було вже на обрії, збивалися табунцями біля води і чекали. Щойно човни приставали до берега, кожний табунець безпомилково біг до свого хазяїна. П'ятеро кіз були головним джерелом існування родини дядька Макара. Тітка ввечері доїла їх, розливала жирне молоко в довгі літрові пляшки, а вдосвіта першим трамваєм вирушала в Київ. Там її чекали замовники, споживачі лікувального козячого молока. Тітка розносила молоко по квартирах, головним чином на Подолі. Покупців вистачало. Але то було раніше. Вибухнула війна, кияни евакуювалися, місто з кожним днем безлюдніло. Панувала розгубленість, городяни не знали, що їх чекає завтра і кому вже було до козячого молока. Бомбардування міста посилювалось. З усього відчувалося, що німці нестримно наступають. Невдовзі біля слобідки розмістилася батарея зенітників, охороняли міст через Дніпро. Тепер вечорами, як тільки за небосхилом чувся гул ворожих літаків, одразу ж з навколишніх кущів озивалися хрипкими голосами зенітки. Разом з іншими слобідськими хлопцями Мишко і Іван часто бігали на батарею, пригощали зенітників городиною, фруктами. Мишко не здивувався, коли одного разу побачив там і знайомого командира, який їхав з ним у поїзді. Тепер той був одягнений у польову форму. З-під зеленої каски не визирало густе кучеряве волосся. «Здорово, мандрівнику!» – впізнав його лейтенант. «Ну то як? Знайшов своїх родичів?» «Доведеться дещо затриматись у них. Додому навряд чи скоро повернешся». Звали того лейтенанта Абрам. Він командував саперною ротою, а на батарею приїздив у службових справах. Спливало літо. Ночами не можна було заснути від гуркоту моторів на мосту. Наші війська поспішно відходили на схід. Прокинувшись одного ранку, хлопці побачили в протоці затоплені баржі. Для чого це було зроблено, вони не знали.
Іван висловив припущення, що таким чином командування вирішило з'єднати з суходолом острови, де містилися зенітки, адже затоки були неглибокі, і металеві борти барж стирчали з-під води. Найсміливіші хлопці пірнули на глибину, аби перевірити, що там у трюмах. На превеликий подив вони знайшли у баржах мішки з борошном. Сільські діти, кмітливі й меткі, повитягали з трюмів той загадковий вантаж, роздивилися. Промокли тільки мішки, борошно з боків узялося кіркою, а зсередини було сухе, придатне до вжитку. В трюмах інших барж виявилася крупа, консерви, м'ясо. Мишко з Іваном хутко перенесли той скарб до хати. Дядько Макар лише мовчки крутив свого вуса і бурчав собі під ніс –